натуралізація бразильця Марлоса – головна тема останніх декількох тижнів в Україні. У матчі відбірного циклу з Хорватією Марлос вийшов з перших хвилин на поле, посунувши на незручну та незвичну позицію одного з лідерів команди Андрія Ярмоленка. Багато критики, багато непорозумінь. Проте натуралізація гравця – поширений процес у всіх країнах світу. Марко Сенна, Деко, Едуардо доводять, що сенс у цьому є. І сьогодні я вас познайомлю із топом натуралізованих гравців, яких ви бачили у відбірному циклі до чемпіонату світу. Маркус Пізеллі – це прізвище могли чути українські вболівальники. Проте, якщо не чули – не біда. Цей футболіст аж півсезону провів у Донецькому Металурзі. Це був 2011 рік, і вже тоді в його паспорті значилось громадянство вірменин. У 22 роки Марко переїхав до Вірменії і майже одразу змінив громадянство та отримав виклик до національної збірної. І хоча в місцевих клубах футболіст не затримався, до збірної викликається досі. Принаймні, у відбірному циклі на чемпіонат світу грав регулярно. Валеріане Гвілія – теж не чуже прізвище для українців. Цей футболіст починав свою кар'єру у молодіжній команді харківського «Металіста», а потім у запорізькому «Металурзі». 2015 року тренер молодіжки Сергій Ковалець викликав Гвілію у стан збірної. Та він про участь лише у товариських поєдинках. Тому згодом Валеріане прийняв рішення відмовитися від українського громадянства, а у 2016-му отримав рідний грузинський паспорт. Тож, у відбірному циклі до чемпіонату світу захищав кольори саме Грузії. Бразилець Дієго Коста у 2013 році отримав іспанське громадянство та став гравцем тамтешньої збірної. Та от, декількома місяцями раніше Коста взяв участь у двох матчах збірної Бразилії, щоправда, лише товариських. Тому після отримання іспанського паспорту FIFA дала шанс футболісту самостійно обрати форму якої збірної одягнути. Події розгорталися напередодні чемпіонату світу 2014 року. І тренер збірної Бразилії Луїс Філіппе Сколарі голосно заявив, що чекає Косту у своїй команді і дає шанс стати чемпіоном світу разом з рідною країною. Та не стала Бразилія переможницею турніру того року. У півфіналі програла чемпіоном світу німцям. І без Дієго Кости футболіст обрав Іспанію, яка тоді навіть з групи не вийшла. Збірна Італії має складатися виключно з італійців, любив казати місцевий клубний тренер Роберто Манчіні. Але збірною він ніколи не керував. І напередодні Євро-2016 справа дійшла ледь не до скандалу. Антоніо Конте викликав у збірну гравця бразильського походження Едера. Таких, як він, називають Оріунді. Футболісти, які мають італійське коріння, проте народилися в іншій країні. Ситуацію врятував його перший матч проти Болгарії, де футболіст вийшов на 30 хвилин і забив вирішальний м'яч. З тих пір хоч і тренер змінився, проте Едер залишається основним гравцем команди. І однодумцям Роберто Манчіні не залишається нічого іншого, як прийняти цей факт. Колишній гравець Реалу, а від цього літа Бешикташу Пепе настільки тісно асоціюється зі збірною Португалії, що інколи забуваєш, він то бразилець. Ще у 18 років юний футболіст із Латинської Америки переїхав у португальський Моріцімо. І погравши у цій країні 6 років, змінив громадянство і отримав виклик до національної команди. З тих пір Пепе щоразу з'являється в основному складі збірної Португалії і разом з тією командою минулого року виборов головний трофей Європи. Ну а цього разу є шанс поборотися за Кубок світу. Ось такі вони, футболісти, які не бояться змін та ризикують. Що ви думаєте про натуралізацію? Пишіть у коментарях. А я чекаю на ваші лайки та до зустрічі через тиждень. Па-па!